Мене звати Ігор Гаврищак, і це підсумкові вісті UA, в яких, окрім 9 кіл пекла Дубінського, розповім ще багато цікавого. Коли партія «Слуга народу» заходила у парламент, свій політичний напрямок вона декларувала як лібертаріанці. Потім, щоправда, заговорили про ліві ідеї. А ким вони є тепер, взагалі важко сказати. Єдине, що лишалось незмінним, це проукраїнська позиція. Ну, щонайменше, на словах. Сумніви у цьому виникли, коли їхнім союзником у голосуваннях стали представники ОПЗЖ із їхнім відверто проросійським вектором. Але, як це часто буває в Україні, все виявляється не так однозначно. Юрій Бойко в українській політиці вже не перший рік. На початку 2000-х керував «Нафтогазом». У 2007-му потрапив у Верховну Раду, очолював Мінпаливенерго і загалом був одним із ключових гравців партії регіонів та оточення Віктора Януковича. Після втечі легітимного Бойко очолив опозиційний блок, голосував проти закону про визнання українського суверенітету над окупованими територіями Донецької та Луганської областей і згодом примкнув до Медведчуківського ОПЗЖ. Словом, про себе Юрій Анатолійович може сміливо сказати. Фамілія моя слишком звісна, щоб я її називав. Зрозумілі також і геополітичні смаки Бойка, який на пару із Медведчуком, як по святу воду, їздить до Москви. Ну, принаймні, були зрозумілі. Бо ж мало хто знає. Навіть, мабуть, ніхто, крім Давида Арахамії, не знає, що насправді Бойко – український патріот. Естественно. У Бойка вообще очень проукраинская позиция, практически по всем вопросам. У многих активы здесь хотят работать и инвестировать в Украину. Ну а що? Логічно. Прізвище українське походить від назви етносу з північних і південних схилів Карпат. Та й шеф його, Медведчук, ще той патріот. Путін збрехати не дасть. У Медведчука є свої собственні убеждення. Я вважаю, що він український націоналіст. Ну, ему не нравится такое определение, он считает себя посвященным патриотом Украины. Та й чого вже, всі ОПЗЖ-опери, мабуть, українські націоналісти. Десь дуже глибоко у душі. Настільки глибоко, що навіть самі про це не знають. Втім, говорячи серйозно, то якщо лідер правлячої партії, яка також декларує патріотизм, каже, що в Юрія Бойка проукраїнська позиція, то в нас для вас є погані новини. Ми в дерьмі. У фільмі «Управління гнівом» 2003 року головного героя, якого зіграв Адам Сендлер, визнають емоційно нестабільним. Його відправляють на реабілітацію, де він мусить навчитись керувати своїми негативними емоціями. Фільм показує, що проблеми із самоконтролем є в кожного з нас. Але це не означає, що з ними не потрібно боротися. І до гадалки ходити не треба, щоб зрозуміти, у кого з народних депутатів зараз підгорає найбільше. Тепер так починатиметься кожен ранок Олександра Дубінського. Людина, в якої були скорость, авторський влог та карт-бланш на зашквари, згодом може втратити все. Ну і... Але якщо вам цікаво, що про все це думає сам Дубінський, не шукайте відповіді на його ютуб-каналі. Дубінізмів більше не існує. Тому зараз Дубінеску бомбить там, де його поки не заблокували – у Фейсбуці. І мусимо попередити, ми знали, що Дубінський – майданний сутенер. Ми чули, що його мама любить скорість, а деякий олігарх тримає як собачку на прив'язку. Але ми й здогадатись не могли, що в Дубінського слабкість до тварин. Це мерзость. Це реально мерзость. Пий гуляй, пий гусей. Дубінський обурюється, що Тищенка не виганяють зі «Слуги народу». Вам це нічого не нагадує? Смаліяв тупой собачий рот в прямому ефірі. Думати про тваринні порівняння у Сашки в найближчі тижні точно не буде часу. Але якщо вже так хочеться, на допомогу може прийти... Я Олег Ляшко, лідер радикальної партії. Пішли, пішли. Але Дубінеску зараз у такому становищі, що ніякі гуси йому вже не допоможуть. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилля! Ніколи нам! Хай тебе задні візьмуть!
І якщо ви не зрозуміли, що Саша мав на увазі у своєму пості, то це таке переведення стрілок на справу, у якій фігурує нардеп Микола Насос Тищенко. Мені ж не 2 роки. Що би і де би зараз нардеп не сказав, йому це навряд чи допоможе. Бо його депутатська кар'єра падає як картковий будинок. Депутати починають збір підписів, щоб виключити Дубінського зі «Слуги народу». Навіть якщо українцям дозволять мати по кілька паспортів, російського серед них не буде, запевняють прихильники реформування інституту громадянства. Але тут ховається фатальна помилка. Якщо б навпаки прийняли документ на подвійне громадянство, а потім мали би прекрасну базу із тих, кому хотілося б російського паспорта. Деяких депутатів уся країна упізнає в обличчя. А деяких ніхто не знає. Отут їм сірим мишкам іноді стає образливо, і вони намагаються увійти в історію. От, до прикладу, Олег Дунда. Він за 1.5 роки один раз виступив і не подав жодного депутатського запиту. Зате до антиколомойського закону написав понад 1500 правок. Він узяв собі в компаньйони ще 2 слуг народу – Олександра Аліксійчука і Дмитра Микишу. Разом ці 3 богатирі вирішили подолати змія Громадянича. «Слуги народу» зареєстрували в Раді законопроект про подвійне громадянство. Ми в університетах не обучались. Невідомо, як училися ці 3 в трускавецьких університетах, а може там і до 4 статті Конституції так і не дійшли. У будь-якому випадку в основному законі чорним по білому написано. В Україні існує єдине громадянство. З іншого боку, Тупицького все одно на роботу не пускають. Що той Конституційний суд зробити може? Тільки я можу робити підписи, печатка в сейфі знаходиться. Тобто це приводить до блокировки цього органу. Тим паче, що закон перспективний, за такий 300 голосів назбирати можна. Монобільшість тут буде справді монолітною, навіть Дубінський проголосує. Нарешті зможе узаконити румунський паспорт. Може підтримати навіть Євросолідарність. Недаремно Більд колись 5-го президента Педром називав. Йому точно панамський паспорт не завадить господарку перевіряти. Батьківщина також, імовірно, підтримає. Юлія Володимирівна без сумнівів хотіла би бути своєю чи то в Парижі, чи в Мілані. І справа, звісно, не в модних штучках. Там просто тарифи дуже високі, потрібно із ними боротися. Тарифний геноцид. Паспорт Нідерландів міг би отримати Рінат Ахметов. Просто, щоб час від часу від щирого серця поклонитися місту Роттердам. Міністрові Авакову вибирати доведеться між приємним і корисним. З одного боку, італійський паспорт прекрасно пасував би до італійської вілли. Але з іншого, з паспортом США легше буде затримати Байдена, проти якого справ понавідкривали. Прем'єр Вішмигалю міг би стати в нагоді паспорт Туреччини. Він стільки звідтіля сервізів та інших подарунків минулого року завіз, що можна покласти це на постійну основу. Володимир Зеленський натомість точно не поїде в Прибалтику. В Естонії його плутають із Голобородьком, а решта країн там чорт голову зламає. Офіс президента переплутав Литву і Латвію, висвітлюючи візит Зеленського. Краще вже щось традиційніше. 2 Азії може вирушити і Портнов. Там у Кореї з їхнім меню може бути багато зайвих собачих ротів, якими він так марить. Ківа сам з прапором натякнув, який паспорт йому потрібен. Тут і совок, за яким він так сумує, і традиційні цінності. Жителя Мінська, якого омонівець зґвалтував кийком, засудили до 5 років колонії. А найгірше в цій країні, як завжди, Коломойському. Поки всі думають, який паспорт отримати, він вирішує, який йому здавати. Кромі українського, ізраїльський і кіпрський. На останніх парламентських виборах популярною серед електорату була одна теза – старі політики всі погані, а нові, які би не були, всі добрі. Про це говорили і «Слуги», і «Голос». Минуло трохи часу, і тепер виявити різницю між старими і молодими обличчями вдається здебільшого за кількістю зморшок. І то, ви ж розумієте, це не завжди працює, бо за методами роботи шансів нуль. Якщо комусь чогось у цій країні бракує, він просто не дивився останнього відосика від Володимира Зеленського. Я продовжую особисто розповідати вам про нашу роботу та перемоги. Дуже когось нагадує. Це є
Перемога! Якщо коротко, все як попередники заповідали. То жити стало веселіше, жити стало краще. Пенсії та мінімальні зарплати вже збільшені. Тарифи на тепло і гарячу воду не піднімуться. Можете отримати доступну іпотеку. Я, звісно, слабо в це вірю. Ну, як президент, я обязан вселять в вас довір'я, віру в завтрашній день, бла-бла-бла і всякою чушь. Торкнувся і теми референдуму. Каже, Юля вже не тигрюля. Вважається, що найшвидша істота на планеті – це гепард. Насправді це не так, це окремі депутати, швидкість, з якою вони перефарбовуються. Бо Тимошенко спочатку закон критикувала. Але бац, вуаля, і тепер вже ініціюють референдум з п'яти питань, чи скількох там. Думаю, мем фейспалм можна зробити офіційним логотипом цієї політичної сили. І слоган «20 років на ринку перевзувань». Але якщо хтось прийняв це як дискусію між владою та опозицією, даремно, бо тут така цікава опозиція, що підтримує бюджет монобільшості. Та що там, за кілька днів до звернення падишаха Україну облетіла переписка Юї з великим візиром Єрмаком. Приглашаю вас в гості в ближайшие удобные вам дні. Обнімаю. Якщо вже в офіса президента і батьківщини такі теплі стосунки, то просто варто по-іншому сприймати слова гаранта. 20 років на ринку перевзувань. Зеленський просто заздрить, бо сам він на ринку перевзувань не цілі 2 роки. Картежи, на льгот, Паша, на дачі, на. Смотрите, если я когда-либо в жизни нарушу закон, я уйду сам. Чи от з останнього? Ну, я прихожу на один срок. Зеленський заявив про намір йти на другий термін. Зуб даю. От тільки рейтинг батьківщини, попри всі перевзування, стабільний десятиліттями, а рейтинг слуг... Тому тут швидше треба на курси йти. Можливо, і Володимир Олександрович навчиться безболісно перевзуватися. Цьогоріч з державного бюджету Служба безпеки України отримує 15 мільярдів гривень. Це відчутно більше, ніж торік, і за ці гроші найчесніший глава СБУ Андрій Баканов має забезпечувати мир, спокій та безпеку нас із вами. От що правда, про яку безпеку може йти мова, коли самі працівники СБУ замовляють кілерам один одного, сказати важко. Служба безпеки України, мабуть, найбільш таємний та потужний правоохоронний орган України. Своєю метою вони називають захист держави та її громадян, а у цінностях декларують верховенство права, доброчесність та професіоналізм. На емблемі СБУ хрест із тризубом в обрамленні дубового листя. Хоча з огляду на останні події, їм би підійшло щось на зразок цього. Бо ж те, що відбувається сьогодні у відомстві, більше схоже на непрості романтичні стосунки жаби з гадюками. Напередодні в Києві затримали співробітника СБУ, якого підозрюють у підготовці вбивства керівника одного з управлінь спецслужб, повідомляє прес-служба відомства. Затриманий, пишуть ЗМІ, полковник підрозділу «Альфа» Юрій Расюк, який готував вбивство начальника головного управління внутрішньої безпеки бригадного генерала Андрія Наумова. А замовив його нібито третій СБУшник – начальник головного управління боротьби з корупцією полковник СБУ Дмитро Нескромний через розподіл грошових потоків. Так, як версію, що можливо, саме через боротьбу за ці потоки один бригадний вирішив звести рахунки з іншим бригадним. Тобто, як версія, це цілком можливо. У самій Службі безпеки, щоправда, говорять, гроші тут ні до чого. Що кримінальне провадження, про яке піде мова нижче, не є якимись розбірками між співробітниками СБУ, а безпосереднє попередження вчинення особливо тяжкого злочину. І дійсно, один працівник СБУ замовляє іншому працівнику СБУ вбивство третього працівника СБУ. Які ж тут внутрішні розбірки? Логічно, не правда ли? Ну а раз переділ сфер впливу у керівництві служби тут ні до чого, то українцям можна не переживати за свою безпеку. А в СБУ вже якось самі розберуться. Спіть спокійно. This is fine. That's okay. Things are gonna be okay.
Більше 2 тижнів минуло відтоді, як Олександр Дубінський став не тільки популярним ведучим та зашкварним депутатом, але й героєм американських санкцій, які Штати наклали на нього за нібито втручання у вибори. 2 кримінальні справи в Україні через відмивання грошей та ухиляння від сплати податків стали вишенькою на цьому торті. Утім, партія, яка до цього часу досить швидко позбувалась токсичних депутатів, виганяти Дубінського не поспішає. І нарешті там пояснили, чому. Коли головний гонщик спіді української політики Олександр Дубінський, потрапивши під американські санкції, повторив трюк мадагаскарського водія, а простіше кажучи... Обосрався. Що зробили? Обосрався. Він, певно, дуже засмутив свою маму. Але не її одну, бо ж президента також заляпало, і він також засмутився. Засмутився настільки, що покликав Дубінського на засідання фракції, де сказав йому: «Вийди отсюда, розбійник. Погачуєш мене?» Ну, в сенсі, вийди з фракції і не ганьби мене. Але Сашка-розбійник виходити не захотів і відповів Володимиру Санечу: «Ні за що!» Ну, майже сенс точно той самий. Нікакого добровольного рішення, а виході з фракції «Слуга народу» не буде. Если же такое решение, абсолютно нелогичное, незаконное, вопреки регламентам, будет принято в отношении меня фракции, ну что ж. Тож виходить, що тепер доля Дубінського повністю у руках його рідної партії. Тієї, яку він би тепер, мабуть, і з легкістю поміняв на якусь іншу. Ну, наверное, я б обратив увагу на партію Шарія. Та не у тім річ. Справа у тому, що і ця партія не поспішає прощатись із токсичним депутатом. На відміну від інших обранців, які з фракції вилітали досить швидко. Як пояснює зампред «Слуги народу» Олександр Корнієнко, все через надзвичайну заплутаність справи. Відповідаючи на питання, чому раніше зі «Слуги народу» дуже швидко виключали, з Дубінським тягнуть, нардеп сказав: можливо, тому що підстави виключення попередніх депутатів були більш зрозумілі і чіткі, ніж у даному випадку. Ну і дійсно, так швидко і не розібратись. Ось Америка зі звинуваченням у втручанні у вибори. Ось 2 кримінальні справи. А ось сам Дубінський, який нищить рейтинг і не хоче йти. Складно, що не кажи. Дуже складно. Нічого не розумію. Це ж підсумкові вісті, а це означає, що час послухати голос регіонів, яким говорить Андрій Козлов. Привіт, друзі! Схоже, що цього тижня з локдауну вийшла не тільки Україна, але й зима. І цьогорічний січень компенсував нам брак снігу в усі минулі роки. Неабияк засипало Одесу, хурделило так, що не витримували навіть дерева. Через обриви ліній десятки вулиць залишились без світла, встав громадський транспорт, а на дорогах утворились величезні затори. Але хіба це перепона, коли дуже хочеться на пляж? І не про саму лише погоду будемо говорити сьогодні. Мене звати Андрій Козлов, це «Вісті з полей», і ми починаємо. Минулої неділі у Харкові згадували покійного мера Геннадія Кернеса. Людиною він був специфічною. В Італії працює і метро, в Італії працює і трамвай, і все, в Італії працює. Тільки там уже ніхто не їздить, кажеться. Там одні трупи кинули. Тож і 40 днів із часу, як сам Адольфович перейшов у цей стан, мешканці міста відзначили досить незвичайно. Кілька десятків машин ввечері 24 січня зібрались на парковці біля стадіону «Металіст» і вибудувались у фігуру, що нагадує пальці, складені у латинську літеру «В», тобто «Вікторі», «Перемога». Знак, який дуже полюбляв показувати сам Кернес. Не залишився осторонь і старий приятель покійного Михайло Добкін. Він, як відомо, намилився у мера Харкова, тож вирішив поєднати приємне з корисним і попіаритись на пам'яті Кернеса. Тож записав тужливий передвиборчий ролик. Вместе з харківчанами ми добились великих результатів. Харків ми всі любимо, це наш рідний город, і тому ми його будемо захищати везде і завжди. Я никаких приемников не готовлю, потому что не считаю необходимым по времени. Я считаю, что Михаил Добкин хороший управленець. Ну що сказати, краще Геннадія Адольфовича цей ролик, мабуть, ніхто не прокоментує. Ну это просто пост***ня какая-то.
Втім, якщо відкинути те, як ставився Кернес в останні роки до політичних амбіцій Добкіна, а в нього він, м'яко кажучи, не дуже вірив. Михайло Добкін став соціалістом, комуністом. Михайло Добкін може проявитися в своїй квартирі, не більше. То із впевненістю можна сказати лише одне. Добкін записав просто такий ідеальний кліп для гурту «Бумбокс». І нехай пробачать нас музиканти. Мать, хоча б где, с кем ты? Тепло летав я на твоей планете. Слать бы тебе конверт, кокерде. Кубики изо льда прямиком никуда. Ті, хто цікавляться спортом, а зокрема змішаними єдиноборствами, не могли не чути про нокаут, у який легендарного Конора Макгрегора нещодавно відправив Дастін Пор'є. І ось що я вам скажу. В Ізюмі на Харківщині не гірше. Може не так дорого, але точно не менш епічно. Під час засідання міської ради побились Денис Штейман з ОПЗЖ та Анатолій Житков з Нових облич. Депутати щось бурхливо обговорювали, і коли Штейман підійшов із телефоном надто близько до свого колеги, тому це не сподобалось, і він спробував вдарити ОПЗЖ-опера. А потім депутат від Нових облич пропустив лівий хук по своєму таки новому обличчю. Червоноград на Львівщині, схоже, також вирішив бути у тренді, і тамтешні депутати теж спробували влаштувати бійку. Почалось все зі словесної дуелі «Слуги народу» Дмитра Даренського та ЄСівця Петра Остапюка. Мені одному здається, що у цьому діалозі чогось не вистачає. Ось так було б краще. Та зрештою, коли словесні аргументи закінчились, заговорили кулаки. Втім, після обміну ударами дуелянти, мабуть, оцінили сили одне одного і вирішили розійтись нічиєю. Так що шоу не вийшло. Хоча найбільше тут потішила не бійка, а коментар іншого депутата Степана Дмуховського з «Батьківщини». Ось так, виявляється, мандат на мордобій є в депутатів лише Верховної Ради. Але годі про сумне, давайте поговоримо про щось більш приємне. Ну, хоча б про Житомир. Туди цього тижня завітав Ілон Маск. That's unreal. Ну добре, Ілон Маск був не справжній, а картонний. І його туди вирішили звозити журналісти одного з українських каналів. Ну, бо ж президент кликав, містяни переймаються. Президент запросив Ілона Маска. Що ви покажете Ілону Маску? Тож штучного мільярдера поводили по місту, показали музей космонавтики та познайомили із місцевими мешканцями. Що? Як це він? Не Зеленський, а той другий сидить там. Чи Зеленський, чи? Принаймні, картонному Маску Житомир, схоже, дуже сподобався. Чим от Житомирщина, Житомир безпосередньо, може бути цікавим для Ілона Маска? Тож у Житомир пану Ілону можна сміливо приїжджати. А дорогою, до речі, було б непогано заскочити у Чернівці і подарувати містянам новий гіперлуп. Бо старі гіперлупи там вже геть негодні. Заразу вище чи вище. Накупляють гімрай. Їдьте, як хочете, водітелі. Кредит собі тут нервно збігайте. Питань виникає дійсно багато, тому пояснюємо. Це водійка одного з місцевих тролейбусів намагається саморобним смолоскипом відігріти деталі машини, що через мороз, певно, відмовилась їхати. Тролейбус таки поїхав, а українці наочно побачили, як в нас виглядає, ну ця, як її? Ну а в мене на сьогодні все. Дивіться у майбутнє впевнено і не забувайте про минуле. З вами був Андрій Козлов і «Вести з полей». Побачимось.